Так, оце у нас 203-й кабінет. Тут у нас 5-й А. Цих дітей я викладаю англійську та німецьку. Заходьте, будь ласка. Good morning! Good morning! З днем вчителя! Дякую, дуже приємно. Ольга Царук прийшла до п'ятикласників Полтавського ліцею на урок англійської мови. Оскільки у нас змішане навчання, то частина дітей працює в класі разом з нами, але також у нас є ще прекрасні учні, які працюють онлайн з різних куточків не тільки України, а й за кордону. Діти, можете помахати рукою? У ліцеї Ольга Царук працює з 1 вересня. До цього була учителькою у місцевій школі селища Донець Ізюмського району на Харківщині. До кінця навчального року, я маю на увазі попереднього, я все ж викладала у себе у своєму селищі, і було дуже важко. Коли ти ведеш уроки, чуєш там вибухи, чи коли діти тобі розказують якісь свої історії на перший момент, наприклад, у них було проблеми з постачанням продукції. Оце було важко, тому що це почуття вини, яке в багатьох було, було і в мене. Те, що я живу в комфортних умовах, а діти мої знаходяться там. У мене був якраз випускний клас, і з 25 чоловік 20 залишилися там. До Полтави Ольга з родиною приїхала 24 лютого. Мене розбудив дзвінок мого чоловіка. На цей час він був, в день війни він був в Полтаві. Він сказав, що розпочалася війна, тому щоб я збирала речі, і незабаром він приїде і забере мене. Буквально за 2 години я вже була готова. Ми поїхали в об'їзд, тому що вже на той момент була інформація, що дорога на Харків була небезпечна, і те, що там вже була техніка російська. Ми їхали приблизно десь 6 годин. Полями, об'їзними шляхами. У Полтавському ліцеї Ольга викладає англійську і німецьку мови та зарубіжну літературу. Дуже мені допоміг тренінг, як подолати самому вчителю стрес та подолати стрес дітей післявоєнний. Переглядається сама структура уроку, як ти повинен розпочати цей урок. Завжди з позитиву, завжди ти маєш поцікавитися, як у дітей настрій. Коли ти починаєш навчання, ти реагуєш на настрій дітей. От ти бачиш, вони, наприклад, почали позіхати, їм стало сумно. Значить, ти міняєш вид роботи. Тут нам треба, наприклад, зробити розминку. Oh, let's have a break. Stop, look and listen. Okay. Are you ready? Yeah. Please stand up and let's move a little bit. До нового місця роботи Ольга Царук вже адаптувалася і вирішила залишитися із сім'єю у Полтаві. Дійсно, я себе дуже гарно, комфортно почуваю. Інколи здається, що я тут працюю вже довго. Не відчуваю себе ні чужою, ні зайвою. Підтримують мене в колективі, гарне ставлення. І діти мої тут навчаються також. Ми вже вирішили оселитися тут. Будемо жити і працювати тут, в Полтаві. Ми планували переїхати в Полтаву і до війни. Війна просто поставила крапку. Ела Трубієнко, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.